метри 9 сантиметрів на 7 метрів 17 сантиметрів. Ось таких розмірів млинець із 45-кілограмовою сирною начинкою побив рекорд України. Після процедури замірів офіційний представник Книги рекордів країни вручив диплом та грамоти команді закладу. Дипломом Книги рекордів України у зв'язку із встановленням рекорду України в категорії «Кулінарія розміри» найбільший млинець з начинкою. Опис досягнення. На честь святкування масляної неділі колективом кафе «Ням-ням» було презентовано новий рекорд України, а саме найбільший млинець з начинкою. Мета встановлення рекорду – реалізація своєї мрії, реклама власної справи, прославляння української кухні на міжнародному рівні. Із 6 ранку до 14 години 23 лютого команда із 4 кухарів пекла і викладала, що було не так просто. Тисячу окремих млинців у суцільний, аби побити рекорд країни у цій номінації. Наливаємо тісто, випікаємо на одній стороні, потім на другій. І так виходить у нас млинці один за одним, і ми склали наш великий млинець. Ну, рецепт ми вам не розкажемо, тісто в нас особливе. Ну, щоб млинці були смачні, це треба в першу чергу мати настрій, і з гарним настроєм це все випікати, і тоді вони получаються смачні. Ідея належить очільниці кафе. Каже, це була мрія під час карантину сколихнути Ужгород позитивом, і коли це реалізувати, як не на масляну. Прошлорічна палачинка нас трошки так стимульнула, і ми захотіли так гучно про себе заявити, тому що ми є найкраще кафе з найбільшою кількістю млинців, з найбільшою кількістю начинок, і ми хотіли так гучніше трошки за себе і в період карантину трошки так збудритися, щоб колектив трошки теж наш так розвіявся. Варто додати, рекордними млинцями пригощали відвідувачів кафе, а також смаколики передадуть організаціям, які опікуються знедоленими. Віолета Бурлака запевнила, це не остання ідея і ще обов'язково щось придумає оригінальне, аби задати жару.